Про процедуру забору крові більшість людей знають або з особистого досвіду, або принаймні чули про це. Проте ми розпитали про ті нюанси донації, які детально знають лише медичні працівники. У набір для донора входить дві пробірки, контейнер для забору крові, картка донора, де вказані всі дані, та талончик, з яким донор іде в реєстратуру. Одна пробірочка іде в клінічну лабораторію, там проводяться свої дослідження, і ще одна пробірочка береться 8 мл крові на гемотрансмісивні інфекції. Це на гепатит Б, С, сифіліс і СПІД. В самому контейнері йде 63 мл антикоагулянта. Ця рідина потрібна для того, щоб під час донації кров не згорталася. За допомогою вагів помішувачів під час донації кров постійно перемішується. Раніше після забору крові донор отримував талон на обід, а зараз – 46 гривень. Скільки мілілітрів крові збирають та з чого складається сніданок донора, розповів завідувач відділу заготівлі крові. Ми з всіх донорів стандартно беремо 450 мл крові, тобто це незалежно від того, там 50 кг чи 100 кг, це стандартна безпечна доза. Ну, по кількості ми не можемо вам сказати, ну, достатньо печива, достатньо чаю. Тобто, якщо донор хоче ще, ми дамо ще, це не питання. За правилами, перед забором крові дають легкий сніданок, який складається з чорного чаю та будь-якого виду печива. Після донації людина отримує право на вихідний в день забору крові, та ще один день до щорічної відпустки. Ми запитали в донорів, як давно вони здають кров та що мотивує їх рятувати життя не лише в рамках своєї роботи. Це 10-та донація пана Олександра. Чоловік почав здавати кров ще в юності. Зараз це стало сімейною традицією. Декілька разів здавав людям. Ну, спеціально зверталися там, після операції. Там, дружина, коли перед... вагітна була, потрібно було здавати. Ну, тобто так кожного разу за необхідністю здавали. Вже сини здають. Ось під час навчання вже не перший раз ходили теж здавати, то здають. Ну, пропонуємо всім, я ж кажу, тільки позитивний досвід здачі крові. Пані Лариса вперше прийшла в Кіровоградську обласну станцію переливання крові. Проте це її четверта донація. Почала здавати кров ще коли була студенткою. Медикиня давно хотіла відновити донацію, але вважала, що вік уже не підходить. Потім розумієш, що не в віці тут справа. Просто коли ти хочеш це зробити добро якесь людям, треба не відкладати. А зараз кожна краплина крові це дуже потребують наші Збройні сили України, наші захисники і наші пацієнти. У донорстві немає нічого страшного, якщо дотримуватися інструкцій до та після здачі крові. Тому треба не бути байдужими та усвідомлювати, що зібрана кров може врятувати чиє життя.